Вітаю вас на каналі SETA.net. Зараз я покажу, як задати проксі у The Shitboat. Хто працює з цим ботом, напевно знає, як важливо використовувати проксі під час своєї роботи. Ну а якщо ви вперше користуєтесь ботом, тоді я вам покажу, як задати проксі, щоб ваша робота була безпечною. Запускайте Boat. Знайдіть вкладку «Proxies». Як бачите, я вже маю проксі. Але я вам покажу, як створити списком проксі і задати свої проксі. Праворуч, зверху натискайте на «New Proxy List». У вас відкривається вікно для задання проксі. У першому полі вводьте ім'я списку. У другому полі задавайте в рядок списком ваші проксі в наступному форматі. Якщо у вас безкоштовні проксі, тоді у такому форматі – IP:.port. Якщо у вас персональний проксі, тоді в наступному форматі – IP:.port:.login:.пароль. Коли всі дані вказали, натискайте на «Create new proxy list». Список створено, і він з'явився у робочому полі. Тепер перейдіть у вкладку «Tasks». Коли ви створюєте нове завдання, вам потрібно прив'язати до нього ваші проксі. У полі «Proxy list» у спливаючому меню виберіть ім'я вашого списку, який ви трошки раніше задали. Коли всі дані ви ввели, натискайте «Create new task». На цьому завдання проксі закінчено, і ви можете працювати анонімно та безпечно. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Успіхів!